знаєте, що світить за викрадання принцеси Земного Альянсу? Саме тому я хочу тобі у галактичне кривня, Арзо. Але зауваж, робота повинна бути виконана бездоганно. Нема питань. Але звідки така впевненість, що вони підуть саме цим? Не твоя справа! Краще хапай своїх головорізів та дуй у десантний бот! Деталі я скину тобі на інтерхом! Потім я вибиваю ногою двері і кажу: «Гей, покидьки! А ви думали, я вас не знайду?» І вам не страшно було заходити туди самому? Ви ж були одні, цілою зграєю. Та нічого страшного! Їх було менше десятка, я ж не супергерой. Який ви сміливий. Та то таке! Ось коли Альфонсо виконував спецзавдання у пустелі смерті. Нічого страшного, я всього лиш виконував свою роботу. То ви добре знаєте пустелю. Чудово, що ви погодились нас супроводжувати. Не хвилюйтеся, моя королева. Тепер я точно знаю, цей шлях найбезпечніший. Поки я поруч з вами, все буде гаразд. Чорт забирай! Це ж піщані пустотники! Стояти лякатися! Куди йдемо? Що несем? Любий друже, по-перше, це не ваша справа, куди ми йдемо. А по-друге, хто ви і звідки ви? Дідько лисого! Тут питання, ставлю я! Панове, я вважаю, що ця конфліктна ситуація нікому не потрібна. Який бластер. Такий небезпечний. Такий великий. Ану геть, курви! Зараз я вам покажу бластер. Ах ти шляндра! Все, вам гоплив! Не будемо марати руки в зубогонь. Ідемо звідси. Мабуть, нам треба було бути більш чемними до них. Ви, голубі люди, якого трясти ви так чи мучите?
моєму бластеру зараз буде там! Врятувати минуле. Ось. До зустрічі з пращурами. Електрична бомба! Чує, пацани! Зробив
все, що зміг. Вибачте, що йду так рано. Я не хочу помирати! Ми зробимо це раз! Що, зайчик, допригалися? Я буду тінню вашої величності. Схоже, я пропустив вечірку. Але, як завжди, я усе владнав, моя принцеса. Здається, нам треба пошвидше вшиватися звідси. Що це за чортівня? Що це? Що я тобі зробив? Воюна кілмі! Що ти кажеш? Де моя паста і гарячий чай? Де твоя паста і гарячий чай? Це моя помста і прощавок! А де принцеса? Принцеса? Ха! Ця лялечка вже давно на моєму великому та довгому зорильоті. Арзо та його тупі головорізи дуже допомогли мені. Тепер уся винагорода моя! А я тобі що зробив? Ти нічого не зробив. Нічого хорошого. Ти взагалі нічого не робиш. А вся слава, вся повага дістається тобі. Я виконую усю брудну роботу. А хто у нас герой? Ти! Такий великий, кремезний герой. А те, що герой з'являється, коли я зробив усю справу. Коли я всіх перебив, мені це набридло. Мені набридло, що слава дістається тільки тобі. Мені набридло, що тобі завжди щастить. Ти хочеш сказати, що я не герой? Що це? Плазмова бомба? Ти надовго? Ти що, забув, що енергетична зброя не працює? Це не плазмова граната. Що це? Прощавай, друже. Superstar.